я завжди з собою маю у рюкзачку пакетики і прибираю за своєю собачкою. Це нормально. Хмельничанка Галина Батулінська – власниця такси «Фані». Розповідає, прогулюється з собакою на різних локаціях міста. Та тільки у парку імені Чекмана бачила спеціальну урну для прибирання за тваринами. Це дуже добре, що встановлюються такі комплекси. Їх має бути більше. Мене дуже тішить, коли наше місто набуває ознак цивілізованості і екологічної культури. Хай таких комплексів буде більше, хай вони працюють. Цей зоокомплекс встановили наприкінці минулого року. Ідею, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки і сквери Хмельницького» Олександр Боднарчук, запозичили у сусідній Польщі. Даний зоокомплекс включає в себе стояк, на якому кріпиться ящик для мішечків, щоб збирати відходи. Ящик другий для самих вже відходів, які кріпляться, і табличка, на якій написано, що я прибираю за своїм улюбленцем і як користуватися даним зоокомплексом. Єдиний в області зоокомплекс для прибирання за собаками у Хмельницькому парку імені Чекмана поки що виконує функції простого сміттєбаку, розповідає Олександр Боднарчук. Кульки з нього містяни крадуть, а в урну кидають різний непотріб. На жаль, ще люди не усвідомлюють настільки, що не треба кидати, або треба прибирати за своїми улюбленцями і викидати їх в спеціальний цей ящик і накидати в спільний сміттєвий бак, де побутові відходи викидаються. Ще один такий зоокомплекс планують встановити до кінця літа. Другий зоокомплекс обійшовся міському бюджету у 2,5 тисячі гривень. Його планують встановити також у парку імені Михайла Чекмана. Наразі комунальники шукають для нього найзручніше місце. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий та Олександр Горшевський. Новини Поділля Центр.